Неповнолітні дівчата пошкодили надгробні плити на кладовищі. Працівники Суспільного провели акцію щодо скорочення штату та зменшення виробництва контенту. Вітаю в ефірі новин на Ямик Лайв. В студії працює Олександр Гресь. У місті Вознесенськ Миколаївської області поліцейські встановили двох учениць ліцею, які пошкодили надгробні плити на цвинтарі. Дівчата 17 та 15 років зізнались, що таким чином в стані алкогольного сп'яніння розважались, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Одна з дівчат нестиме кримінальну відповідальність. Відносно другої молодшої вживатимуться заходи виховного характеру. До поліції Вознесенська звернувся наглядач місцевого цвинтаря і повідомив про те, що вранці він виявив пошкодженими надгробні плити пам'ятників померлих людей. За вказаним фактом, слідчі Вознесенського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України, це наруга над могилою або іншим місцем поховання. Санкція статті передбачає від штрафу до ув'язнення на строк до 3 років. Зі слів дівчат, вони перебували у стані алкогольного сп'яніння і таким чином розважалися. Зараз поліцейські встановлюють усі пошкоджені пам'ятники, шукають потерпілих. Після проведення слідчих заходів вирішувати це питання щодо повідомлення про підозру старшій з дівчат. До молодшої будуть вжиті заходи виховного характеру. Також поліцейські спілкуватимуться із батьками, яким загрожує адміністративна відповідальність за неналежне виховання дітей. Більше 30 людей зібралися на попереджувальну акцію в підтримку суспільного мовника на Миколаївщині. Працівники провели акцію через скорочення виробництва власного контенту на телебаченні та радіо та зменшення штату. Серед мітингуючих Віра Марущак. Жінка 50 років тому працювала на районному радіо. Сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Я розумію, наскільки це важливо, ці засоби масової інформації. Працюючи саме на цих теренах, 50 років тому починала на районному радіомовленні. Протягом 40 років чи навіть більше, і навіть цих 50, я співпрацюю з обласним радіо, і з радіо, і з телебаченням. Переді мною пройшло не одне покоління і радіожурналістів, і тележурналістів, які справді стали отим дзеркалом, про яке я говорю. Це люди професійні, люди, які знають, як готувати такі продукти, як подавати, як знайомитись з тими подіями, які відбуваються у нас. Денис Бобков 2 роки працює на українському радіо «Миколаїв». Чоловік хоче, аби зберегли регіональне мовлення. Ми хочемо зберегти україномовного мовника в російськомовному регіоні. Тим паче, що це регіональний мовник. Коли востаннє на київських центральних каналах показували щось з Миколаївської області, так? Миколаїв там колись там час від часу з'являється в якихось новинах чи то програмах, а ось новини саме районів області, там не знають навіть, які у нас є райони. Ось саме задля того, щоб райони мали змогу слухати про себе, дивитися про себе, знати, які у них проблеми і тому подібне, ділитися своїм досвідом. Для цього ми і працюємо. Організатор Федір Бондар розповів про основні вимоги. Переглянути запропоновані зміни і скорочення колективів та скорочення власного мовлення. Переглянути, обґрунтувати і вийти на контакт. Член правління приватного акціонерного товариства Національної суспільної телерадіокомпанії Микола Чернотицький говорить, що поки процедура скорочень не розпочалась, і говорити про це зарано. Жоден з 24 регіональних каналів не зникає. Ми наразі робимо трансформацію для того, щоб поліпшити наш контент. Перше, ми створили діджитал-команди в кожному регіоні. За діджиталом майбутнє ми маємо бути гнучкими і працювати в цьому напрямку. Друге, ми посилюємо якраз на радіо, ми посилюємо наші сильніші регіональні влітки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент українського радіо центральний. А третя важлива дуже річ – це збільшення бюджету виробництва. Він в цьому році для регіональних філій зріс в 10 разів і становить 20 мільйонів. Крім того, самі бюджети філій по порівнянні з січня минулого року зріс на 35%. Тому ми якраз посилюємо ресурсами регіони
для того, щоб контент був більш якісний і глядачі його більше дивилися, слухали і приймали в інтернеті. Тому, власне, це. А готові ми також до будь-яких дискусій, проте я би не хотів, щоб наші працівники маніпулювали, що щось там десь знищується. Окрім Миколаєва, попереджувальну акцію протесту провели біля приміщень телерадіокомпанії регіональних мовників у Запоріжжі, Житомирі, Кропивницькому, Херсоні, Луцьку, Ужгороді, Рівному та Івано-Франківську. За словами Андрія Євдокімова, працівника поліції «Діалогу», на акцію прийшло біля 30 людей. Правопорушень не допущено. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому передаю слово у нашу ранкову студію ведучій Олені Клепі. Побачимось за півгодини.